полюбляти млинці, але не у захваті від смаження нацяти млинців, які ще й зникають швидше, ніж готуються. Тоді вам точно сюди. Сьогодні готуємо млинець з беконом та журавлиною по-шведськи. Так, лише один млинець, який ще сам випікається у духовці. Млинець у духовці по-шведськи – це дешевий та швидкий обід чи вечеря для всієї сім'ї. Та ще й з мінімальною затратою часу та енергії. Час готувати млинець. Подивимось, які інгредієнти та яке обладнання потрібно для приготування млинця у духовці. Для млинця у духовці нам потрібні наступні інгредієнти. Бекон або ж підчеревок солоний чи копчений, сіль, борошно-пшеничне, молоко та яйця. Зверніть увагу, що на упаковці, окрім звичних нам кількості яєць та їх розмір, вказується також, у яких умовах утримуються курі, що несли яйця. Ці яйця знесли курі, що ходять вільно у приміщенні. Є також яйця з маркуванням курі, що ходять вільно на вулиці. І, звісно ж, вони коштують дорожче. З обладнання нам потрібен міксер, папір для випікання та мірні ложки. Ось такі мірні ложки від шведського бренду IKEA є чи не на всіх кухнях Швеції. А ще нам потрібна сковорідка та деко. Розігріємо духовку до 225 градусів за Цельсієм. Ви колись замислювались над тим, скільки часу, енергії та ресурсів зберігає такий геніальний винахід, як пергаментний папір? Страва не пригорає до дека, мінімальні затрати води та миючих засобів. За рецептом беремо 140 грам бекону, але якщо хочете, щоб млинець був більш ароматним, соковитим та ситним, сміливо беріть удвічі більше бекону. Шматочки мають бути тоненькі. Ріжемо бекон та трішки підсмажимо на сковорідці до золотавої скоринки. Беремо 4 яйця. Додаємо пів чайної ложки солі та збиваємо міксером. Додаємо 4 дл борошна і одночасно збиваємо на мінімальній швидкості, щоб уникнути комочків. Поступово збиваємо та додаємо 8 дл молока. Якщо тісто виходить занадто рідким, додаємо трохи борошна. Приготування млинця у духовці триває близько 15-20 хвилин. Рівномірно виливаємо тісто на деко і млинець готовий до випікання. Випікаємо млинець у духовці 15-20 хвилин при температурі 225 градусів за Цельсієм. Чекаємо на млинець. Зараз він у духовці. Тим часом хочу показати вам деякі зручності, що є у шведських квартирах, особливо на кухні. Можливо, при плануванні вашого наступного житла або удосконаленні теперішнього житла, вам варто замислитися на наступне. Звичайно, це царство мого чоловіка, це його територія, оскільки він любить готувати. Не відкрию вам Америку, якщо скажу, що у Швеції сортують сміття. Але хочу звернути вашу увагу на те, що у сучасних кухнях сплановано та вбудовано контейнери для сортування сміття. Те, що я покажу вам зараз, є доказом практичності шведів. До вашої уваги стетскоп – шафа для прибирання. Начиння варіюється. Є вбудована аптечка. Новими мешканцями нашої аптечки стали ковід-тести, що можна робити вдома. Є також старожил – Алведон – універсальні ліки від усіх болячок у Швеції. Паперові пакети для харчових відходів мешканці будинку отримують безкоштовно. Такі пакети зазвичай потрібно міняти раз на 2-3 дні. Правила використання надруковано на пакетах. Можна викидати рештки фруктів, овочів, птиці, м'яса, риби, яєць, борошна, кістки риби та птиці, хліб, солодощі, чай та каву. Цікавий факт. Слово «стетскоп» з'явилося у шведській мові у далекому 1938 році. Ще пару хвилин і час виймати млинець. Люди хочуть їсти щодня. І в більшості українських родин готують жінки. Ну, напевне, як і в більшості слов'янських народів. А тому цей рецепт оселить навіть чоловік, який ніколи не готував. Шановні чоловіки, млинець по-шведськи у духовці – це ваш шанс здивувати вашу найкращу половинку. Як то кажуть шведи – happy wife, happy life – щаслива жінка, щасливе життя. Більше про щасливих шведів та шведську сім'ю не дивуйтесь на моєму каналі. Подивіться обов'язково. За зйомками трішки прогавила млинець, він злегка підсушився. На великому деці випікайте 15-17 хвилин.
Традиційно подають млинець з журавлиновим варенням. Його подають і до солодких, і до солоних страв. Величезна кількість шведів п'є молоко до млинця. Консистенція млинця має бути трохи схожа на тостіші млинці на дріжджах. І якщо вже така тема пішла, говоримо про їжу, почому млинець, то до перегляду рекомендую вам відео про класичні шведські страви. Відео, де готує шеф Конні Густавсон у шведському ресторані «Ренодальський». Дізнатися більше про Швецію та шведів, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, смакуйте життя та будьте щасливі. Побачимось!